В лютому рівень інфляції в Україні знизився більш ніж на 1%. Такому падінню сприяли три чинники, пояснюють у Нацбанку. Падінню інфляції в Україні сприяли збільшення пропозиції продовольства та пального, покращення ситуації в енергетиці, покращення інфляційних очікувань та сприятлива ситуація на валютному ринку. І цей процес нівелював ефекти від більш високих витрат бізнесу, понесених для забезпечення безперервної діяльності в умовах відключення електроенергії, зазначили у Нацбанку. Інфляція знижується другий місяць поспіль. У лютому з 26 до 24,9% у річному обчисленні. При цьому, за прогнозами, повернення до зростання інфляції у майбутньому вдасться уникнути. Більше того, вона, як очікується, продовжуватиме знижуватися. Водночас, за прогнозами аналітичних центрів та урядових організацій, інфляція в Україні у 2023-му у кращому разі сповільниться до 15%. Так, за оцінками ICU, її рівень становитиме 15%. IRRGET прогнозує 19%. Оцінка уряду – близько 24%. За даними Міністерства економіки, у 2022-му ВВП України скоротився не на 30,5%, як передбачалося раніше, а на 29%. Втім, на жаль, негативні тенденції, що ще спостерігаються в Україні, не дають економіці почати відновлюватися. Хоча аналітики дають доволі позитивні прогнози щодо цього. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.